На базі Національного технічного університету нафти і газу створить філію Центру адаптації державної служби до стандартів ЄС. Про це в Івано-Франківську заявив голова Національного агентства з питань державної служби В'ячеслав Толкованов. Він стверджує, в Україні діє 29 магістратур з підготовки фахівців державної служби, і одна із них успішно працюватиме при Івано-Франківському університеті. Тут готуватимуть не лише магістрів, відбуватимуться також підвищення кваліфікації, тренінгові завдання, мовна підготовка. Майбутні держслужбовці вивчатимуть французьку, англійську та німецьку мови. Урядовець зазначив, очолюване ним агентство – новий орган виконавчої влади, утворений відповідно до указу президента. Серед завдань служби – розробка нормативно-правових актів. Їх протягом цього року агентство має розробити 20. На сьогодні вже розроблено 8 таких нормативно-правових актів. Це результат по результатам першого кварталу і квітня місяця, звичайно. Надзвичайно важливе завдання, над яким ми будемо працювати в цьому році, це реалізація президентського кадрового резерву. Нацдержслужба тут також визначена указом президента провідним органом. І також ми це питання будемо обговорювати.